ми в усій Україні. Хотів поточнити щодо цих обіцяних доплат. Чи запитували ви їх, можливо, хто безпосередньо, так, з хворими контактує, піклується, про них лікує, чи отримували вони доплати? І ми минулого разу, коли з вами говорили, ну так, ми піднімали тему ось просто фактично катастрофічного фінансування медичної галузі. Отже, що з грошима? Ви знаєте, я можу по Києву сказати, то, що одна болтовня і говорильня. КМДА, це взагалі, вони обіцяли всім, без виключення, зробити доплати. У них виділені б огромні средства, які говорять, що врачу 4 тисячі повинні платити, медсестрі там 3, санітарочки там 1 або 2, це щось таке. Вони давно виділені, вони повинні постійно платити це все. Ну, куди ці гроші діваються, на кого вони работают, куда они исчезают, никто не знает. Какое-то виртуальное обещание. Может быть, и выплатили этим людям, которые работают в инфекционных отделениях, но я не вижу перегрузки этих отделений, понимаете? А что касается вторичного уровня, мы все, если так их слушать, то мы все контактируем, мы все не защищены, мы все подвергаем свою жизнь опасности. Ну, в общем-то, люди там получили вообще копейки. Хирурги, нейрохирурги по 3500, 3600, ну это разве начинающий врач может на такую зарплату существовать? Ну так. Это какая-то болтовня, понимаете, здесь нет какой-то, на сегодняшний день какой-то хаос в стране творится, нет ответственности, то есть вот за порученное дело, то того, кого-то выгнали, ну это бардак. Бардак идет по полной программе. Почули вас. Дякую, що доєдналися. Будемо чекати на спілкування і надалі. Юрій Зінчук, сімейний лікар, був з нами на зв'язку. Продовжуємо наш етер, продовжуємо інформувати про все найважливіше. Отже, Христина, будь ласка, тобі слово. Ми говорили про медиків. Новина. Медичні працівники у Бельгії влаштували коридор ганьби своєму прем'єр-міністру, якщо можна вивести відео, показати, коли машина прем'єр-міністерки приїхала до лікарні однієї, то всі медики стали спиною разом з медсестрами і працівниками іншими, і фельдшерами. Так, вони хотіли показати, що коли влада повертається до них спиною, вони теж повертаються спиною до влади, і хотіли звернути увагу на те, що їм все-таки не вистачає допомоги, не вистачає засобів захисту. Вони розчаровані тим, як уряд намагається впоратися з коронакризою, адже там низькі зарплати, брак персоналу. І найголовніше, проти чого в Бельгії протестують медики, це те, що на допомогу в лікарні зараз набирають персонал без досвіду роботи. Через те, що йому потрібно можна менше платити. А медичні працівники просять, щоб їм краще давали більші зарплати, щоб студенти приходили, ті, хто хоча б має якісь напрацювання і навики. Ну, спілкувалися так з паном Зінчуком, сімейним лікарем. Ну і бачимо, що невдоволення не тільки в українських медиків є, а навіть і за кордоном. Так. Отже, рухаємося далі. Справа Стерненка не кримінальна, а політична. Про це в етері 4-го каналу сказав Юрій Гудименко. За його словами, напад на активіста медійно накачують різні політики та їхні прибічники. Послухаємо. Ця справа є інспірованою Портновим, ця справа інспірована його людьми, ця справа прокачана Шарієм та всіми іншими, якби, да? Це чисто політична справа, в якій мають продемонструвати зараз і Україні. Чи в нас тут головна людина в країні – це Портнов і його проросійські шавки, чи все ж таки у нас є якесь хоч правосуддя, хоч приблизно, да? І на нього можна спиратись. Я особисто не, скажімо так, я песимістично відношуся до того, як це закінчиться справа, я був дуже радий помилитися. Нагадаю, зранку до головного управління СБУ прийшли люди на підтримку Сергія Стерненка. Він сьогодні був у слідчих. Повідомив, що його визнали постраждалим. 24 травня 2018 року двоє чоловіків поранили Стерненка. Одного з нападників Стерненко ударив ножем у живіт, від чого той помер. Інший нині виїхав з країни. Обом їм оголосили підозри у хуліганстві минулої п'ятниці. Петро Олещук, політолог, з нами на зв'язку. Петре, доброго дня, доброго здоров'я, зичимо вам, вітаємо в нашому етері.
Дякую, доброго дня. Наскільки багато в справі Стерненка політики? Ось ми чули щойно коментар одного з учасників акції, і він... Я думаю, ви теж так доєдналися дещо раніше і теж почули його позицію. Отже, наскільки справа є політичною, з вашої точки зору? Ну, політики насправді там дуже багато. Я не можу оцінювати, знову ж таки, правову складову, оскільки я не є правником-юристом. Але я бачу, що різні політичні сили приєднуються до висвітлення цієї теми, активно включаються в сам процес. Тобто це не лише ті політичні сили, які, наприклад, стають на захист Стерненка, але й ті політичні сили, які використовують цю можливість для обвинувачення і через обвинувачення висловлювання своєї позиції. Тобто, наприклад, депутати від ОПЗЖ звертаються зі зверненням генерального прокурора з вимогами розслідування цієї справи і, очевидно, притягнення Стерненка до відповідальності за ті його дії. Зокрема, подібні звернення були оголошені минулого тижня, і це, очевидно, так само демонстрація певної політичної позиції з метою, ну, скажімо так, певного висвітлення тих подій, які стосувалися Майдану, постмайдану і, зокрема, подій весни 2014 року, їх переоцінки. Тож, я бачу дуже багато політичних заяв. Фактично зараз ми з вами говоримо уже не стільки саму юридичну складову цієї справи, стільки різноманітні політичні оцінки, акції протесту, мітинги та заяви. Ми минулої етерної години спілкувалися з Геннадієм Дубовим, кандидатом юридичних наук. Він нам тлумачив і пояснював якраз таки юридичну так, площину цієї справи, правовий аспект. Ну, звичайно, з огляду на те, що є в інформаційному просторі, тому що матеріалами справи 100% достеменно не володіє, і наголошував на тому, що ну, фактично все ще попереду. Тут надважливий момент має бути у визначенні того, як відбувався ось цей самозахист. Але окрім ось юридичної площини, стосовно політичної, на вашу думку, наскільки те, що доєднується ті чи інші політичні сили, ті чи інші політики до цієї справи, це може безпосередньо повпливати на юридичний аспект, на дійсно слідство, на конкретний розгляд цієї справи, ну і відповідно на той чи інший вирок суду, якщо до цього дійде? Ну, поки що ми не можемо говорити про якийсь вирок суду, тут ситуація достатньо незрозуміла, але вже абсолютно очевидно, що це буде одна із ключових політичних тем. Вони регулярно підніматися на різноманітних ток-шоу та, зрештою, будь-де. І в кінцевому рахунку це справді це певний тиск на відповідні правоохоронні органи. І їм треба буде, знову ж таки, визначатися із певною політичною позицією, тому що будь-яке рішення – це буде демонстрація певної політичної позиції, саме таким чином буде сприйматися в суспільстві. Тому, на жаль, як на мене, швидше тут не юридичні факти і докази будуть відігравати ключову роль, а ті політичні тенденції, які будуть домінувати в охоронних органах. До речі, а на вашу думку, тепер Стерненко, з огляду на те, що ця справа так обросла політичною складовою, чи не перетворюється зараз він в політика, чи не відбувається зараз його становлення, так, як політичної особистості, і чи зможе він з цього скористатися? Ну, так, для цього є всі можливості. Це справді прекрасна можливість для початку активної політичної діяльності, тому що, по суті, людина перебуває в топі інформаційних річок не один день. Зрозуміло, що він до числа найбільш обговорюваних постатей. І це справді може бути прекрасним стартом для політичної діяльності, для розкрутки якогось політичного проєкту перед наступними місцевими виборами. Мене би, як політолога, це абсолютно здивувало.
Угу. Цікаво. Дивіться, а можете пояснити ще один аспект? А яким чином, ну, мовно кажучи, обирається та чи інша справа? Адже, погодьтеся, випадків нападів на активістів, їх досить таки багато, і це ж не обмежується лишень Одесою. Ну, невже на активістів не нападали в тому таки Харкові, чи не було випадків в інших містах? А чому ось саме фокус саме до цієї справи? Вигідна історія, умовно кажучи, вигідні обставини, за яких все відбувалося, для медійності? Мені важко сказати, я можу лише висловлювати певні припущення. Ну, по-перше, сама історія, вона достатньо неординарна, тому що тут, знову ж таки, об'єкт чинив активний спротив. Угу. А, і, знову ж таки, по суті, мова йде вже не про сам напад, а про цей спротив. А це по-перше. Ну і по-друге, пустить Серненка, вона така достатньо відома з одного боку, а з іншого боку батьма сприймається однозначно, причому навіть і серед представників правого політичного сегменту. Чули всі ці заяви. Я так, що багато хто намагався зібрати саме на неоднозначності постаті Серненка. Петре, дякую вам за коментарі, за фахову оцінку, за тлумачення. Петро Олещук, політолог, був з нами на зв'язку. Залишається у нас лічені хвилини до закінчення цієї етерної години. Ну і на сам кінець поінформуємо вас дещо цікавим. Христина, будь ласка. Ми запитуємо сьогодні в наших глядачів і в ефірі, і на сторінці у Фейсбук, чи підтримують вони узаконення подвійного громадянства. І ми, до речі, будемо про це сьогодні ще говорити в наступних годинах, так що це такий невеликий анонс, і ми закликаємо всіх і далі ділитися своєю думкою. І ось поки що я бачу, що більшість наших глядачів не підтримують, проте ось багато відповідей ні.